Змагання такого формату у Каневі відбуваються вперше. Відповідальна, працьовита та наполеглива. Саме такі риси притаманні журналістці Ользі Хорошко. Свій шлях у професії дівчина розпочала із роботи на Радіо Рось. Нині ж прагне реалізувати себе як успішна телевізійна журналістка. Всі хотіли на екрани, всі хотіли сидіти в студії. Я чомусь вибрала радіо. Мені подобалося ось саме так, знаєш, компактно, сидиш собі сама в студії, напроти тебе гість. Я так собі це уявляла. Ольга Хорошко пригадує, як після проходження практики на радіо, тогочасний керівник запропонував їй створювати власну програму, яка мала назву «Вечірні діалоги». Вітаю вас, шановні радіослухачі. На хвилі Радіо Рось звучить програма «Діалоги». У студії для вас працює Ольга Хорошко. Потрібно було шукати гостей, різні теми, бути обізнаною у всіх сферах. Але я погодилася і я не шкодую про це. Радіо – це був старт. Журналістка любить новинний формат роботи за його інтерактивність, об'єктивність та швидкість, а ще порівнює його із серцебиттям. Коли я почала готувати новинні сюжети, я зрозуміла, що новини – це серце будь-якого ЗМІ. Це можна побачити зараз у нас на телерадіокомпанії. У нас 7 випусків новин, і вони всі 7 оновлюються. Ми ходимо на події, ми записуємо, і ми швидко приходимо, відкриваємо свої ноутбуки, пишемо текст, кадруємо відео, начитуємо звук і випускаємо це в ефір. Ольга Хорошко наголошує, для того, щоб реалізуватися у професії, журналіст повинен бути універсальним і дуже багато працювати. У нас на роботі відбувається реорганізація, ми стаємо суспільним мовником. Ми стали універсальними, конвергентними. І просто відтепер ми готуємо радіо, ми готуємо телебачення, ми самі пишемо свої сюжети, ми самі заливаємо їх на суспільне телебачення. І ми так само наші сюжети потім бере Київ, бере телеканал UA1. Тобто так потрібно було. На думку журналістки, професія вимагає точних знань і вмінь і не пробачає помилок. Коли я вже вступила на спеціальність журналістика в наш університет, я стала більш відповідальною за свої слова, за свої думки. І навіть зараз, коли я заходжу в соціальні мережі, я навіть слідкую за тим, що я можу лайкнути, чим я можу там поділитися. Тому що журналістика – це відповідальність, і мені це подобається. Ольга Хорошко любить знайомитися з цікавими людьми і завжди перебувати у вирі актуальних подій. Я постійно спілкуюся з людьми. Це постійно нові люди. Ось сьогодні я поїхала десь до людей, у яких там в під'їзді знайшли хімічну речовину. Завтра я поїхала в Чигири, де розкопали персень Богдана Хмельницького. Я знаю багато людей. Я в курсі всіх подій, тобто мені це подобається. Дійниця зізнається, поштовхом до саморозвитку та вдосконалення стало навчання за фахом журналістика. Все навчання в комплексі мені дало великий багаж знань, а також стимул. Стимул постійно ці знання вдосконалювати свої вміння, свої навички і постійно працювати над собою. Ольга Хорошко наголошує, яку б сферу професії не обрала, у майбутньому планує й далі працювати журналісткою. Я поки що не знаю, чи це буде тележурналіст, чи це буде радіожурналіст. Можливо, навіть через рік, можливо, через тиждень я спробую себе у якійсь новій сфері. Але те, що це буде пов'язано із журналістикою, то це точно. Тож вибір Ольги Хорошко – це журналістика.